Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведучий інометражку, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сімох осіб за підозрою у вимаганні грошей з перевізників 6 червня затримали працівники обласної поліції. За словами прес-секретаря головного управління Інни Глеги, серед затриманих двоє організаторів та 5 членів угрупування. Затримані діяли під прикриттям громадської організації. Відповідну печатку і посвідчення цієї організації, а також гроші, блокноти з обліковими записами, пневматичну та холодну зброю під час обшуків вилучили працівники поліції. За півроку діяльності ці особи заволоділи коштами перевізників на суму близько мільйона гривень. Отож, сьогодні у цій студії ми говоримо про діяльність громадських організацій, що є на папері і як на практиці. Гості нашої студії сьогодні, знайомтесь. Світлана Лисюк, начальник управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції Хмельницької області. Мої вітання. Та Андрій Попик, заступник голови громадської організації «Хмельницька ініціатива». Доброго дня. В розвиток цієї теми сьогодні затриманим у суді обирали запобіжний захід. Про це дізнавалася моя колега Дарина Денисенко. Про це далі у сюжеті. Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді Хмельницької області обирали запобіжний захід сімом особам, яких підозрюють у вимаганні. Вони діяли під прикриттям громадської організації. Наразі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 1 серпня обрали першому фігуранту справи без внесення застави. Враховуючи те, що в ході досудового розслідування проводилися негласні слідчо-розшукові дії, які сьогодні і, звичайно, вони розтаємнені, але ми говоримо про те, що таємниця слідства. І ми з цією метою прокурор просить суд про питання у закритому судовому засіданні. Ми теж наполягаємо на проведенні закритого судового засідання. Вважаємо, що проведення відкритого судового засідання може порушити не тільки таємницю досудового розслідування, а й права могити захисту. Тому просимо розглядати в закритому судовому засіданні. Заявлені клопотаннями та думкою учасників процесу. Слідчий суддя ухвалив клопотання про застосування запобіжного заходу для підтримання під вартою розглядати закритому судовому засіданні. Слідчий суддя постановив клопотання задовільнити, застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк по 1 серпня 2018 року включно. Ухвала діє по 1 серпня 2018 року включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду. Звичайно, ми будемо подавати апеляцію. Ми не задоволені рішенням суду. Ми вважаємо, що воно прийнято без урахування всіх обставин справи і обов'язково будемо оскаржувати. Нагадаю, групу семи осіб затримали вчора. За півроку діяльності це угрупування заволоділо коштами перевізників на суму близько мільйона гривень. Затримані діяли під прикриттям громадської організації. Ця група осіб досудовим слідством встановлено, що вона заздалегідь готувалась до вчинення вказаних злочинів, тому що була замаскована під громадську організацію. Даним особам інкримінують вимагання застосуванням насильства, погроз. Безпосередньо, що стосується цих осіб, вони погрожували як застосування фізичного насильства, так і знищенням майна перевізників. Правоохоронці ж поки не коментують затримання групи осіб. За словами прес-секретаря обласного управління Нацполіції Інни Глеги, очікують, коли усім підозрюваним оберуть запобіжний захід. На цю годину вже відомо, що такий самий запобіжний захід було обрано для другого і третього члена цього угрупування. Зараз розглядають четверте клопотання у суді. І також нам повідомили, що сьогодні планують розглянути усі сім. А ми продовжуємо нашу розмову. Отож, діяльність громадських організацій. Скажіть, пані Світлано, чи можна ще на етапі реєстрації от громадської організації визначити її меркантильні намери, можна так сказати? Ну, я думаю, що на цьому етапі навряд чи, оскільки документи, які подаються для реєстрації громадської організації, ну, звісно, мають відповідати вимогам законодавства. В ході розгляду цих документів працівники управління юстиції проводять правову експертизу, чи відповідають положення поданих документів, в тому числі статуту, який прописує мету, цілі, завдання громадської організації, напрями діяльності, чи відповідають статут вимогам законодавства.
І, звісно, на цьому етапі всі декларують в своїх установчих документах наміри, які, скажімо так, допускаються. Законом, так. Ніхто ж не пише, що будемо вимагати. Ну, в своїй практиці я ще дійсно не зустрічала статутів, положення, в яких містили завдання щодо якихось вчинення злочинних діянь. Ну, в такому випадку таких заявників, засновників чекає відмова в реєстрації. Дякую. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви також долучаєтесь до розмови або у соцмережі Facebook, або телефонами. Пане Андрію, скажіть, от з якими ознаками взагалі на початку діяльності громадської організації можна визначити, що щось пішло не так, або що вони мають меркантильні наміри, можна так сказати? От ваш погляд зсередини, ви як учасник. Насправді, поняття громадська організація, це з точки зору законодавства, ось вона є, а з точки зору того, як вона проявляє себе в соціумі, це зовсім різні. Тобто є масові громадські організації, наприклад, там федерація якась спортивна, так, чи там об'єднання за інтересами. Є невеличкі громадські організації, є громадські організації, які реєструються там на кілька членів і займаються якоюсь проектною діяльністю, тобто вони не є масовими. Є громадські організації такі, що люди створюють для того, щоб бути там керівниками громадських організацій, і всюди там подавати, що я керівник громадської організації, там, ну, от такого. Тобто насправді спектр тих, хто якби крутиться от в цьому третьому секторі, так би мовити, абсолютно різний. Так? Тобто це так само, як в політичних партіях. Так? Як ми можемо визначити, чи політична партія меркантильна, чи ні? Так? Тобто хтось робить технічну політичну партію, хтось дійсно масу. Тобто це все абсолютно різне. Так само, як, ну, але питання в тому, що інструментом громадських організацій багато бажаючих, ну, прикриваються для того, щоб мати якусь вагу в суспільстві. Так, так само, як деякі люди беруть посвідчення журналістів, роблять, але по факту вони не є журналістами. Так? Ну, всюди при затриманнях чи там при спілкуваннях, я от я журналіст, ви там порушуєте мої права. Але по факту ці люди не є журналістами. Так само і з громадськими організаціями дуже багато є. Чудово. А який же ж статус тоді от надає членство в громадській організації, що воно дозволяє там вплинути на якісь там дії чи ситуації більш ніж там звичайного громадянина? По великому рахунку, ну, ніяких таких юридичних повноважень членство в громадській організації не дає. Тобто це психологічно. Є люди, яким от вони представляються. Я там керівник громадської організації, там назва з 10 слів, з регаліями. Тобто, ну, люди додають собі психологічної ваги такої. Ну, хтось на це може так ведеться, хтось ні. Але юридично це не дає ні матеріально, ні юридично, ні ніяких переваг в порівнянні з іншими там об'єднаннями громадян чи просто ініціативними групами. Пані Світлана, ви хотіли доповнити? Я б хотіла, може, уточнити, що якраз саме мета створення громадських організацій – це об'єднання зусиль для досягнення певної мети. Тобто, зрозуміло, що спільно зробити щось буде простіше і ефективніше, ніж наодинці. Тому саме і створюються громадські організації, ну, так, принаймні, декларують. А скільки в нас є громадських організацій? На сьогоднішній день на території області вже майже 3 тисячі. Майже 3 тисячі громадських організацій. А ми заходили на сайт управління юстиції, знайшли там іншу інформацію, прошу режисерів показати, там близько 600 є громадських організацій, і от, ну, єдине джерело, яке дає можливість там перевірити, да, є взагалі, існує така громадська організація, чи є, це цей сайт. Чи є інші якісь способи, і чому така різниця взагалі в цифрах? Я хочу прокоментувати. Цей список поки що поступово наповнюється нашими працівниками, адже ще рік тому реєстрацію районних міських організацій здійснювали територіальні органи юстиції. Зараз вони ліквідовані і, скажімо так, всю область обслуговують тільки відділ обласного управління юстиції реєструє. Тому ми всі справи передані від територіальних органів юстиції, зараз моніторимо, готуємо такі списки. Але це не джерело і не єдине джерело інформації. У нас є відкритий реєстр громадських об'єднань, де будь-хто може дізнатися абсолютно безкоштовно і безперешкодно про ту чи іншу громадську організацію, хто є засновником, її місцезнаходження, контактні телефони. Тобто вся інформація відкрита.
Тут ще питання в тому, от ця цифра 3 тисячі – це тільки юридично зареєстровані. Насправді їх менше, тому що багато люди створюють громадську організацію, бо от їм сказали, що ви тоді зможете там співпрацювати з управлінням молоді, наприклад. Вони створили, потім через 2 роки їм це надоїло, вони вже не займаються, але просто процедура, щоб закрити громадську організацію, так офіційно, це треба витрати додаткові, побігати. А так, тобто люди махають рукою, оця організація висить і там через 5 чи 10 чи скільки років її рішенням суду за те, що там не подає звіти, закривають. Вже не передбачено. Вже навіть такого немає. Тобто вони цим мертвим грузом будуть висіти далі. От ми бачили, є організації зареєстровані ще в 92-му році, до прикладу. От як перевірити, вони взагалі зараз ведуть якусь діяльність чи ні? Ну, з власного досвіду можу сказати, що майже половина організації, мабуть, не діє вже. Тобто ті організації, які до нас звертаються з реєстрацією будь-яких змін у складі керівних органів, керівника, змін до установчих документів, ми з цього можемо зробити висновок, що вони принаймні якусь діяльність проводять. То таких організацій майже половина. Добре, а чи є контролюючий орган, який перевіряє от ту діяльність громадської організації, яка є по статуту, зареєстрована, і та, яка по факту відбувається? На сьогоднішній день немає такого органу. З прийняттям закону, введенням в дію закону про громадські об'єднання, у органів юстиції забрали повноваження щодо здійснення контролю за статутною діяльністю громадських організацій. До цього часу ми здійснювали такий нагляд, але, знову ж таки, в межах дотримання статутної діяльності. На сьогоднішній момент, мабуть, тільки фінансова діяльність перевіряється. Тільки фінансова? Тобто, якщо... Вони подають щорічну там, фінансову звітність, але... Це вже не органи юстиції. Пане Андрію, а громада якось має в цей процес там долучатись, аби там дивитися, яка громадська організація, до прикладу, який вплив там має, там довіряти, не довіряти, перевіряти чи ні? Не зовсім зрозумів питання. Ну, громадська організація, тобто є певна громада, яка відстоює якісь інтереси, там спортивні, так, да, чи там екологічні. Наприклад, є федерація регбі, так? І я як представник громади прийду і скажу, ану, федерація регбі, розкажіть, чи ви справді займаєтесь регбі? Ну, тобто, це є, дивіться, справа в тому, що будь-які ці об'єднання громадян – це об'єднання по інтересам. От люди об'єднались, їм так цікаво діяти, вони діють. Якщо вони бездіяльністю там займають, це їхня справа. Тобто, вони не заважають чимось суспільству цим, так? Тобто, от є їх 3 тисячі, що, нічого поганого в суспільстві від цього не відбувається. Інша справа, що деякі, скажімо, бували прикрі випадки, коли, скажімо, створюють громадські організації, просто там під виглядом громадських активістів і, скажімо, там чи шантажували деяких, скажімо, чи підприємців, чи інших суб'єктів господарської діяльності, чи от як ми бачили це в вашому сюжеті, я не знаю деталі цієї, цих всіх деталей, але, тобто, люди для якоїсь, скажімо, знаходять слабинки у деяких підприємців, так, і, можливо, там шантажують їх, тобто, прикриваючись тим, що будемо мітинг робити чи не будемо, то такі теж бували речі. От ви повернулись до ситуації, про яку ми на початку програми говорили. У цьому фокусі, якщо говорити, то члени або засновники громадської організації можуть взагалі щось вимагати або спонукати до якихось дій? Є законодавство, є кримінальний кодекс, який чітко забороняє і визначає злочинами, вимагання. Але ж де ця межа? Адже громадська організація, якщо вона відстоює інтереси якогось вузького сектору, вона все одно там приходить там, у міськвиконком чи у райраду, вона все одно щось там вимагає, там, виходить для спілкування. Як я розумію, там що було, що якщо ви вийдете в рейсі, надасте нам 25 гривень, ми вам там штрикнемо в колесо. Так, це вже шантаж, це якби вимагає, це погроза знищення майна. Добре, тоді ми деліємо ситуацію з вами. Да. Підходить людина і каже, я представник громадської організації там за чисте довкілля. Mm-hmm. Ми збираємо гроші, щоб встановити вас тут баки, там, до прикладу, для сортування сміття. Я, як людина, яка хоче сортувати сміття, як можу перевірити, що ця людина дійсно збирає гроші для цього і що вона взагалі є членом громадської організації? І чи це законно прийти до мене і сказати мені,
мені там дай гроші. Будь-якому цьому варіанті. Абсолютно законно збирати гроші на будь-які потреби. Тобто хтось збирає на пам'ятники, хтось на це. Да. Просто питання довіри, ну, це ви даєте гроші тим людям, яким довіряєте. Наприклад, от я не даю жебракам на вулиці гроші, тому що я вважаю, що вони симулюють, ну, тобто вони не заслуговують моєї довіри в цьому плані. Так само є волонтерські організації різні, є, які я вважаю, що вони спекулюють на цьому і наживаються, я не приймаю участь, ну, в допомозі їм. Є ті, яким я час від часу допомагаю в міру своїх можливостей. Тобто тут стоїть лише питання довіри. Ніхто з вас не вимагає допомагати, там, збирати на сміттєві баки чи не збирати. Так? Тобто це питання добровільне. Але ви сьогодні зазначали, що це, в принципі, психологічний такий аспект. От що сьогодні ви порадите нашим глядачам, коли вони все ж таки з діяльністю громадських організацій стикаються? В якому плані? Ну, от в тому, як ми моделювали, до прикладу, ситуацію. Ви просто говорите, що ви там окремо виділяєте частину громадських організацій, які так, як це практично можна іншим застосувати? Не тільки в питанні громадських організацій, взагалі в сучасному світі треба дуже ретельно перевіряти ту інформацію, яка надходить до нас з різних джерел. Так? Тому що зараз дуже просто маніпулювати інформацію, дуже просто вводити в оману людей. І, скажімо, ми бачили навіть ситуацію, яка оце, була спецоперація Служби безпеки України, що там журналіст Бабченко помер і потім воскрес. Так? Тобто навіть на такому високому рівні можна маніпулювати певною громадською думкою, там, ну, в хорошому чи поганому зараз не будемо оцінювати. Але тобто, це є. І тому людям потрібно вчитись фільтрувати скажімо, інформацію і мати ті джерела, яким вони довіряють, джерела інформації і, скажімо, авторитетні такі. Можна сказати, що це все на добровільних засадах відбувається. Так? Ви хочете співпрацювати з цією організацією, хочете, ніхто не змушує нікого, чи там немає права нікого змушувати робити щось. Ну, тобто, от, приходять, там, збирають на дитячі будинки. Так? От ми організація, там, називаємо там, рога і копита якісь. Так? Ви можете, є спеціальні реєстри, де ви можете вбити назву організації, подивитись її статус, чи вона зареєстрована, чи вона в стані припинення, хто засновники, так? Тобто, яку дату вона була заснована. Ну, тобто, такі речі можна перевірити. Але ви не перевірите членство тої людини. Так. Тобто, є, наприклад, от, є якась політична партія. Я можу вийти і представлятись на вулицях людям, що я член цієї партії. Мене ж ніхто не перевірить, окрім того, що ця політична партія може заявити, що я шахрай, і я представляюсь її інтересами. Добре, але ми все ж таки дійшли до того, що ніхто не контролює і не перевіряє, ну, загалом немає контролюючого органу. Але є часта практика, що, до прикладу, державні органи залучають громадських активістів так, до якоїсь роботи. От, наприклад, там міська рада залучала активістів, які громадську організацію, яка об'єднує велосипедистів, аби там розробити схему велодоріжок у місті Хмельницькому. От в тому випадку, коли якась держструктура залучається або запрошує на допомогу громадських активістів там на рейди або ще кудись, вони мали би перевірити членство, діяльність і тому інше, статутну діяльність? Я хочу сказати, що, по-перше, членство в громадських організаціях може бути нефіксоване. Тобто перевірити навіть самі керівники громадської організації не мають змоги. Але, звісно, можна завжди перевірити положення статутного документу, що передбачено, які цілі, які напрямки роботи ставить перед собою організація. Справді перевірити, чи вона зареєстрована, чи не припинена діяльність, чи не заборонена судом діяльність такої організації. Тобто такі елементарні речі можна перевірити. Ну, якщо, авторитет організації. Якщо говорити про цих, от, як, наприклад, велосипедистів, так, тобто тут же їх запрошували не тому, що в них є громадська організація, а тому, що от в них є оця велотусовка, велика кількість людей, які розуміються на цьому, так, які проштовхують це питання незалежно від того, чи є в них громадська організація, чи нема. Це вони вже створили громадську організацію для того, щоб там якісь, може, проекти писати. Це по один цьому, з прикладів, але ж інші є там, до прикладу, і поліція там послуговується послугами, Укртрансбезпека, безпека, да, навіть якщо цю послугами. Ну, я хочу сказати, вам залучають до діяльності, да, ну, бо це також там, як ви сказали, тусовка. Ну от, дивіться, є у нас так само патрульна поліція робить сусідська варта, так? Тобто не треба ніякої громадської організації, от прийшли, зібрали людей, от ви будете сусідська варта, повідомляйте, співпрацюйте. Тобто зараз для співпраці там державних органів і громади не потрібно зазвичай статус громадської організації. Тобто можна бути якось просто ініціативною групою, так? Тобто ми можемо говорити
про те, що якщо людина, вирішила долучитись до якоїсь ініціативи, то не обов'язково шукати або там йти там, чекати громадську організацію, а можна це зробити особисто, правильно? Ну, і взагалі громадські організації самі по собі вже не мають, в часи Радянського Союзу і пострадянського, так, ти не міг провадити ніяку взагалі діяльність, якщо ти не представляєш десь незареєстрований, нелегалізований. Зараз, наприклад, є клуби бігу, так, от вони збираються кожну там суботу, неділю, вони бігають в парку, там їх групами по 20, по 30 чоловік. Тобто, фактично, це є як об'єднання громадян. Вони об'єднуються добровільно, роблять спільні якісь собі заходи, тренування, так, ну, їм не потрібна ніяка реєстрація. Вони не взаємодіють з якимись бюрократичними структурами. Я б, можливо, додавала. В принципі, є такі форми співпраці з органами влади, які потребують реєстрації. От ви знаєте, зараз майже при кожному органі влади створюються громадські організації, громадські ради, такі дорадчі консультативні органи. Так? Туди залучаються члени зареєстрованих тільки громадських організацій. Так само відбуваються конкурси зараз різноманітні, новостворені органи ДБР, НАБУ, НАЗК, де залучаються до конкурсних комісій члени громадських організацій. Але, звісно, для цього вони повинні бути зареєстровані. Тобто, дивлячись, яка мета, знову ж таки, стоїть перед особами, які вирішують об'єднуватися їм як громадська організація чи діяти одноосібно. Дякую велике, пані Світлано, пане Андрій, за те, що сьогодні прийшли до нас, розкрили з нами тему. Нашим глядачам ми дякуємо сьогодні за увагу. Те, що буде темою дня завтра, дізнаємося завтра у цій студії о 19:20. Отож, до зустрічі!